Всім привіт. Коротше, ми, їдемо на ставочок, на море, і ночувати. І, все там побачите. І сьогодні, третій. 43 дня. 43 дня до того поїздки. Зараз не говорю ніч. Ну як ніч? І, 43 дня, сьогодні неділя, а ми їдемо в середу 8 листопада. Ось так 3 дня. І сьогодні, подожди, 3, раз, 2, 3, до. Или оцей не считать день, то 3. А если оцей считать, то 4. Ну так от. Осталось 24 теж день. Осталось 4 дня. Бац. Не получилось. І бац. І осталось 3 дня. Вот так от. Ура! Оп! І вже осталось 2 дня, завтра їдемо. І дивіться, що нам привезли. І нам ще дали безплатну колону. Вот так от. І ми, зараз, подожди. І ми ще будемо збиратися. Я вам відео покажу, як ми збираємося. Сьогодні ми завтра їдемо, ви знаєте це. Но я покажу сьогодні, як ми збираємося. Ой. Кафе. Ждіть. І мені, вчора дали очічки. І ми, нам привезли палатки, і нам подарок дали, знаєте що? Колонку. І там ще такі штори для кухні. І мамі ще заказала термосумку. Зараз вам все покажу. Ось штори. Термосумка. Звук і палаточки. Біля наших гінейвладіка купили, нам дівчатами 3 м'ячика купили надувних і 3, нашим малим купили круги. Покажу вам все. Поміняв з дівкою шлюпкою. Як мене завжди тирамі. Я покажу вам круги. Ось нашому байку купили ось такий круг надувний. Ой, круг. Це як його називають? Забула, пишіть в коментарях, як називається. Ось так от. І ось такі шарики. Ось такі 3 шарики. Ось покажу. Вони вірили. Раз, 2, 3. 3 надувних 3 шарика. У нас був один, не лопнув. Де 2? Так, ждемо, коли мама плакає, йдемо забирати. Чек. Мами ще нема. Мама плакає, я, буду зараз... Де мій портфель? Ну, просто він... Ось мій портфель, я сюди буду забирати свій купальник. Блін, чуть-чуть, ясно, їх не добре. Я ось свій портфель беру мій купальник. Все, беремо купальник. Ой, не дивіться на мої трусики, не дивіться. Ось такий у мене купальник. Ось так ось. Все, поставилася з крім. Штучку тут одну. Все, купальник заставила, поставилася, до речі, беремо. На мої косметички, звісно, бардак. Такий п'ємо напіток. Духи мої лежать. Ще не беру. Мої очічки. Ой, косметику. Мы возьмем. Нет. Тушь нет. Нет. Возьмем и тушь. Берем AirPods мої. Берем мої AirPods. Вот эти стрелки. Так, думаю, це не надо. Ой, не надо це брати. Думаю, нет, это ничего не спасет. Беру свои духи. Любимый. Крем. Нет, крем не хочу брать. Для снятия макияжу возьму баночку другу налью. И самое главное. Зубную щетку. Снимаем самый маленький оцей портфель. И туда ставим. Ну, все поставила. Духи. Більше не помітиться. Я, мабуть, їх не брати, тому мої сестри візьмуть свої, я не прошу. Я просто, як поїхати, побризкаюсь і все. Ставимо на місце свої духи. Ось так от. І треба дзеркало моєї сестри візьме, я не беру просто. Беремо далі, що? Беремо одну резиночку. Ще одну. Ще резиночку. Все, мені, я так думаю, хватить резиночку. Ставлю собі ось сюди. Портфельчик. Все. Я беру собі носочки мої любимі. Це не мої. Іде мої любимі. Носки. І трусики.
Бо буде холодно ночі. Подожди, Каріна, подожди, ти бачиш, я тут. Коротше, я думаю, це мої. Беремо оце і труски. Я вам не покажу, бо може заблокувати щось таке. Віка дала лосіни мої. Штанішки, зараз їх складемо рівненько. Ночнушку візьму, ну я візьму вже її утром, а то, що я буду утром дівати, я її, коротше, ставлю ось сюди, на батарею. А ночнушку я потім візьму, бо я в ній як би буду спати ночі ще. Все, і мені треба шорти, я знаю, вони постірані стоять. І, коротше, треба якусь кофту взяти. Кофту, ні, я хочу замочком кофту, хай її ночечки надіть і все. Кофту я візьму якусь тут, мою. Все, вот это мне не надо. Нет, не моя. А, не моя. Тут новая тоже даже. Тільки на вішалках собі покажу. Я беру себе кофту. Зараз покажу. Бачите, на вішалках вона. Типа курточки і кофточки така. Я не хочу просту кофту брати, я взяла із замочком. Це саме лучше. І ще щось моя любима. Ну і все, із вещи вроде все. Все. І треба ще щось сюди. Що ще треба взяти? Вон Віка збирається. Все, я покажу, як що. Я в чому їду. Я показувала кофту. Я ще братиму ці носки. Я брала ще одні носки. Я їхатиму, коротше, в цих тапочках, бо мені в них саме удобніше. Ну, з собою візьму якісь запасні чоловіки красиві, якісь хай знизу. І в цих шортиках поїду. Вони мокрі, я їх, бабуся їх постирала, а вони чисті були. І в тапочках з собою візьму, бо треба там ходити якось по пісочку чи що. Отак. І мама для нас купила ще мисочки. Там є мисочки. Я ще думаю, що мені взяти туди. І ми, коротше, там тільки, знаєте що? Я там буду тільки фотки і знімати відео, і все. Ну, і ночі буду дивитися відео. Бо ми на зарядки немає, тільки павербанк є один. Будемо якось по очереді заряджати. Ось павербанку такий, покажу. Один, тільки. Смерть. На перший день, коротше, у нас буде піца, я вам покажу. Мама її вдома сьогодні зробить. І ми її туди візьмемо. А на другий день буде шашличок і там ще щось. І на перший день теж. Увидите все. Зараз вам покажу ще ночнушку, яку я візьму. Я її заберу, вона буде тут стоять. Коли я стану, коротше, я її зніму і, коротше, зразу її поставлю в портфель. Моя Віка візьме сестра. Ай, покажу, провалилась. Візьме таку синю. Ой, зелену. А ось моя така. Вона пошмакана, її треба погладити. Я за утром стану, посплю з нею в неї і поглажу, бо якщо я буду. З нами там наші подружки їдуть. Отак от. Така вона. Йдемо в хату. І, звісно, я буду вам знімати ночі, хай ви побачили, як ми спимо. І все там розлягли. І ми, коротше, спальні мішки не беремо, бо у нас грошей нема. Спальні мішки ми, коротше, будемо брати подушки і одіяла свої. Отак от. Все люблю вас. Осталось один день. Це сьогоднішній. Ми сьогодні їдемо. І жаль, ми сьогодні просто їдемо. Ми не купатимемося. Я не знаю. Зараз давайте подивимося. Зараз ось 10 часов. Ми мужику слухаємо, бо весело нам. Просто на дворі дощ іде, і ми сьогодні не купатимемося. Може потепліє в обід. Знаєте, на це зараз перейдемо. Може в обід потепліє, ми будемо купатися, так не купатимемося. Ви не представляєте, я не пам'ятаю, як ми ночі ходили. Там такий безлад у нас в коридорі. Там скільки ми вещей беремо, якщо вам покажу. Оп! Там 2 палатки, там, коротше, випускали. Це на палатки під низками лежали, там ще і там повно і подушки, і все. Ми просто не беремо спальні мішки, отак от. Ми потепліше, може, будемо. І, коротше, мені Віки, іди сюди. Я, коротше, собі закрутила кудри, собі дуже класні. І я не хотіла б плести. Я сьогодні, коротше, буду сама. Я сьогодні намочу голос і зроблю отак. Так, все покажу. Так, закручую і плойку проведу. Я покажу, яка Віка кудряшка, на такий баранчик. Ой, тільки баранчика. Пишіть в коментарях, хто хоче так потрогати. Люблю, ненавижу, у меня пишу это все. В голове психушка, я люблю, ненавижу, у меня пишу это все. Потому что психушка.
покажу, коли ми будемо їхати. Візьму таку. Очки все. Що у вас тут? На поліцейську похоже. Взяла, я теж. Все, виїхали на рівну дорогу. Ми не в селі, ми Що приїхали через Петербург. кстати, вот тут мой дача. Сколько дача? Сейчас їдемо. Зараз будемо проїжджати в Куржі. Це наша бабушка. Дождались. Їдемо на сюди, ми повернулися до направлення Саманівки. Ми її не будемо в неї заїхати. Ми не заїжджатимемо в Саманівку, ми проїдемо її. Ви не знали, як буде хорор? Будемо хорор проїжджати. Дівчат. Ми зараз у Петрівці. Я не хочу, хай мої, хочу, хай коментарі були відкриті, коротше. Отак от. Коментарі відкривайте мені. Якщо вам скучно, то переверніть. Просто мені нема що тут робити в машині. Я знімаю відео, я розказувала книгу.
Привіт. Ми вже доїхали, там море. І, коротше, ми застряли. Ви представляєте, застряли? Застряли. Дивіться, всі вікна морязють. Ви не представляєте, ми єлі вилізли. Коротше, ми ще заїхали в магазин, купили чіпси. І тепер ми виїхали через соняшники. Нам покинули. Чи покинули соняшники, ми єлі вилізли. І тепер нам ще наша машина. Не наша. Знакома. І вони там їм теж покинули соняшники, зараз будемо дивитися, чи виїздять, чи ні. Ось не І це буде розказати. Не знаю. Ну, то хоч. Тебя снимать? Папа идет. Зараз будемо не знімати, саме інтересніше, як будемо відбусувати. Или витягли нашу машину. Ми вийшли з машини, нас попросили зняти, як вони будуть їхати. Все, починаємо. Поближче, зближче. А вітер. Їдуть. Дивіться, як перевертаються. Дивіться, як перевороти. Учіться так перевертатися. Я буду товхати. Застряли. Наша мама... Ми сьогодні купатися не будемо. Погода погана. Завтра будемо. Застряли. І, кстати, в них ще багажник дуже важкий. Я не знаю, як вони проїдуть, капець. Ще пішла машина, вон там монте. Вони не їдуть, не можуть приїхати, застряли, все. Отак от я не знаю, що робити. Не знаю. Я сижу тут, бо мені холодно, на дворі холодно. Такі сьогодні сніги красиві, красиві, красиві. Бац. Що є сніг? Бац. Бац. Короче, ми тягнемо машину і носимо гілки там. І знаєте, що ми там знайшли? Океан. Не море. Не море. Океан. Там такі волни, капець, там красиво. Ми, коротше, там на гілки носимо, бо не можемо виїхати. І ми не знаємо, чи ми там будемо, чи ні. Там красиво. І ми от тільки що йшли без телефону. Все, я зніму, вам покажу цей від красивий. Зараз підемо і покажу вам. Боже, Віка, дружка не скинула. Ой, що ж тепліше є? Дивись, тепліше є щось. Вік, не тепліше є? Ну, купатися я тут дуже... Боюся. Особливо регінки. А я плавала, ж таки не будуть же ж волни. А ми вміємо. Ми ось недавно навчились, нас Вік. Все, коротше, ось ліс. Там ми будемо, ми отуди їхатимемо. Можна. І, коротше, йдемо от сюди в ліс. Ну, в лісок заходимо. Йдемо. Нічого не бачимо. Ми взагалі не знали, що тут буде таке огромне. Ми просто йдемо, так йшли. Я бачу, думаю, небо чи що? Бачу, а то море. Дивіться, яке тут місце. Ого, як красиво. Чуєте, це не вітер, це так дує. Ми можемо тут палатки розкластись. От там щось. Або я покажу там, де ми можемо палатки розкласти. Дивіться! Це не монтаж. Це я, ось дивіться. Я. Кстати, це не монтаж. А це ти що знімаєш? YouTube. Дивіться, яке воно громадне, капець. Коротше, і отут, ми могли бути тут, ми могли б розкласти десь тут палатки. Тут спускатися на низ, хай купатися, я так бачу. Ось тут могли палатки розставити. Тут їсти щось таке. Ось тут Віка мене чуть не скинула, дивіться, тут таке капець, дивіться. Тільки ми не тут купатися будемо. Бачите тут що? Тут дерев'яшки ми можемо вдаритися. Віка, ти куди? Тут слизько, потихеньку, слизько. Не спускайся, тут слизько. Дивіться, красиво просто.
І тут якесь ще щось. Я тут не була, ми ще. Тут збираються. Якийсь ліс. Кудись веде. Можна отут ще бути. Ви не представляєте, як це красиво все. Тут теж можуть бути палатки. Сука, злякалась. Ось і берег. Дивіться, я зараз розплачусь. Ось і вхід. Дівчата! Дівчат! Дівчат! Дивіться! Дивіться! Я хочу тут бути! Оце ми отут, мабуть, будемо встановлювати. Вік, ти куди? Ого! Ого! Пішліть! Я ще кудись пішла. От дівчат, не знаю чого. А, тут вже все, мені страшно. Ой, як красиво, я тут хочу. Палат? Дівчат. Що? Ой, блядь, я злякалась. Вона впала. Їхали. Ми єлі її знайшли. Костер будемо. Ось, дивіться, красиво, боже. Ось наша машинка, зараз будемо розставляти палатки, все, ось приїхали. Фух, єлі приїхали, ми взагалі не знайшли дорогу. Не знаходили. Ось так. Зараз. Ой, круто. Зараз будемо розкладати палатки, все таке. Я вам покажу, що буде в мене в палатці. У нас. Ноги помочити можна. Да, я вже кажу, там мелко. Віка зайшла в воду в носках, ходить дебіл. Я не заходжу. А Я... вода тепла? Тепла? Прям гаряча. Ой. Яка Ні, Заня, потом. Я вся намочилась, капець. Мама! Давайте там! Ми ж можна бігати і туди, і сюди, дівчата. Чого? А, Та ні, я кажу, ото там лучше на ця сторона. кума. да, там більше. А хто сюди з'їжджав? Потім підемо. Навіть нема. Там такий острів, ми обов'язково зараз я себе цю шорти надіну і будемо їсти. Я теж лайк. Мочити ноги. Вода дуже тепла, ви не представляєте. Я вам покажу, як ми все будемо розкладатися. Ми, коротше, вже тут, нам купатися не можна. І ми, коротше, мочимо ноги. Ми просто нам дозволили купатися, і ми мочимо ноги. Коротше. Коротше, ми так обстановились. Нас тут всіх очки. Ось, бачите, скільки подушок, подайте скільки подушок, скільки тут людей сплять. Каріна дивиться. Вон чіпси тільки що пом'ячили, ставили чуть на ніч. Ну, коротше, ми так розподілилися, я швидко вділась, хочу на виспіти. Відкриємо палатку, я вам покажу, як ми все... Отак всі розподілилися, ці давай цієї штуки. Тут пісок у нас. Я хотіла носки надіти, ну так, я так подумала, що я буду ночі їх надівати, хай тепло не було. Зараз тапочки витру, тільки що не купалися, ноги мочили, не купалися, мені було холодно. Ось так тут дівчата наші подружки, і тут ось така палатка. Ось наші машини. Зараз вам покажу, де ми будемо купатися. Ось. Я шукаю, де Віка? Ну, ось стоїть. Я бачу, я вділася, покажу. Ну, такий м'якенький пісочок, я нічого не буду. Такий в Романді дуже. Ми завтра будемо купатися.
Все, і зараз буду піску. Здравствуйте. І тебе всі шукають. Мене? Да. Бач. Я мочити не хочу, бо потім мені треба сок витрушити. Ми завтра будемо купатися тут. Хочете, я вам покажу, як ми тут це обжестувались. Десь покажу. Тут у мене телефон висунув. Я Ніка. Яка разниця? Короче, я покажу. Даже не все, хтось якісь люди приїхали. Обжестували. Вони сьогодні чогось не приїхали. Покажу. Оце наше. Тут ми, коротше, живемо. Не можна піти тут лісочок такий. Ой, тут таке вкусне. Капець, гілочка. Дуже такий поганий. Вихід вийшли. А я не розумію, на що ми по цьому кусочку йшли, якщо можна було прийти спільно трошки. Коротше, ми будемо ще купатися. Я не знаю, чи будемо. Я ось на цій стороні не хочу купатися. Ми просто купаємося, тут такі маленькі черв'ячки на нас повзають на ногах. І ми тут купатися не будемо. О, ну, тут ми купатися не будемо. Тому коли глиботі, то вони нас не повзують. А якщо ми вилазимо, вони нас повзують. Ми сьогодні тут будемо купатися. Тут стопудово здесь. Ми виберемо там, де не глибоко, і там, де нема черв'яків. Нема черв'яків, це тут, так? Тут не дуже глибоко. Наш, коротше, папа розказав таку історію. Ми, коротше, приїжджали коли сюди, і він був матрас, і вони, коротше, пливли туди. І він, папа заснув на матрасі, і прям, бачите, он ті. Він прям поплив аж до тих. Ось так, от, ніхто не побачив. Він проснувся, коли його стукнуло об землю. От. Я вам ще покажу, де я ще хочу купатися. О, бро. А я здесь не была. Я сюди якось не заходила. Ні, тут купатися точно буде. Бачите, такий островочок маленький. Вон туди піду. Як заходимо на островочок. Острів маленький почти. Це не острів. Я така буду бувати острів, так? Тут є такий вхід, що ми підемо не прийти. Отак, бачите, і сліди саме тут їздили. Вітер. Опа. Дивіться, дивіться. Дивіться, як там сидить. Дивіться. Чого нема таких гуманних хвилі? Бачите, кажуть, чи вони є? Черв'яки маленькі. Тут нету, кажуть. Тут теж не. Нічого їх нет. Ясно, тут нету. Вот так вот здесь. Купаться. Завтра я стопудово тоже тут буду снизу. Красиво. Передаю привет Наташі, Гуляєвій і Сілі. І Віки Гуляєвій, привет. Ми вже тут пішов, якщо ви бачите. Кажуть, якісь люди не знають куди, йдуть на наше місце. Не дивіться. Знаю, когда не дойдет, тоді. Ні, а тут я знаю. О, де папа? Тут дуже мілко. Дальше не поїду.
А ну фоткайте, А ну, фоткайте. показуйте привіт. Приблизь. Давай. А ну тепер фоткай. Зараз. О, да. Підожди зараз. Віка. Та роблять. вже на такі длині, вже полток. Все. Ти сфоткала? Да. Привет, ми вже лягли спати. Ми тут сидимо, ждемо. Фонарик, нічого тут поставлю. А у нас і должен бути фонарик, і він там на дворі спить. Тут Віка немножечко воздух засрала. І ми, коротше, відкрили. Вік, оце не рвіть, воно так должно бути. Ми, коротше, відкрили, хай не буде світло. Так, там море шибить. Залізаю. Не закрила, бо бачите, яка? Просто в нас хтось зламав замок. Ось це принцеса. Бачите, ми тут так просто приділилися. Це не вітер, це море. О, бля, Каріна я. Я попитку. Була? Ти вилізеш так? Мам! Я хочу попити. А як мені вилізти? Через вікно. Не вилазь, там просто он з однієї сторони тільки вилазь. Ладно. Не з цієї, а з другої. Ось цієї? А ні. Ні. Все, поняла. Поможи, лайк. Так, принеси нам бутилку води. Напиток, Влад, сюди принеси нам. Великий. Бутилку. Ми ночі могли пити. Бутилку Влад, І один стаканчик, один стаканчик. Я теж піду. Іди, Віка, візьми один стаканчик. Зай, лягай спать, бо ти що, Глібабай прийде. Я так хвату. Отут я сплю. Тут типа як вдома настоящий. Тут ми спимо. Ми забули Владіку подушку, і ми взяли йому ці. Він такий м'якенький. Все, закриваємо, бо холодно. Все, закрили. Можемо відкрити. На щочки стоять. Вік, ти йдеш? А тут наших подружок. Я залізла в палатку, там так холодно, капець. Вона в трусах і в майці, вона забула ночнушку, а я... Давай, взяла нам напиток? Да, тільки половину, бо там немає. Все, закриваємо. Всі п'ють. Зніми мене. Ми будемо спати? Ні, Влайк, гулять. Все. І ось так. Гуляємо, жаримо картошку, кушаємо. Ми тільки що прийшли із ставка, покупались. Ну ми не тут купались, там на другому пляжі, бачите, ми ще впереді, ще будемо купатися. Ловимо удочку. Ми, коротше, ми стали в 6 часов, стали. Ми поїли уху. Я уху не їла, мені не нравилося воно. Я їла окружку, поїли і потім чуть подождали і пішли купатися. Водичка така холодна. Ну, не прям дуже холодна, ну от купалась так купалась. Тут ми розвісили, тут там ми надували свої колеса чи круги, вам покажу. Дівчата розчислюються після. Ось такі. Це ці класні круги. Немає. Не буду сьогодні. Жаримо картошечку. Є голодні. Там другі приїхали. Я вам казала. Купальники сушаться. Ви тут поставили? Ми там поставили. Куди мама повісила? Музику слухаємо. Тут конфети лежать. О, Владик. Зараз ми чуть-чуть поїмо, зараз десь 11 часов, 11. І, коротше, десь у час-два підемо купатися сюди, на цю сторону, бачите. Бачите, де пішли рибу ловити, туди будемо йти купатися. Вон танці пришвидшували. Отак от. А завтра ми їдемо ночі додому. Мама і папа нам не дали такий фонарик.
Дивіться, бачите? Я теж візьму маленьку. Я не велику. Я маленьку. Угу. Я знаю, тихо, ми зараз дамо зараз спустись з земель. Та як у Владіка? На. Я піду пройдусь. Бери. Бери конфету. Жувательниці, жувачки, одну штуку. Ти будеш конфету? Ми йдемо гуляти. Обгуляємо. Ми чуть-чуть. Покажу, де ми купались. Чесно, тут взагалі не глибоко. Ми десь до середини дійшли. Нам було з дівчатами покупальник. А папі. Мамі десь пишете. Ми не купаємо. Ми там купались. Хочу туди піти. Я не хочу ноги мочити. Так, ось що діла конфету. Викину сюди. Так, от я знаю, що це дуже відео. Недовго, ну класно. Всі знімають блог, Каті блог. Віка, йде. Ще одна блогерша йде. Кстати, ви бачите фотки на пляжі, не думайте, що там монтаж. Не то, що ми фоткались, там видно було, як на колись, я вам покажу. Бачите, там пляж, це реальність. Просто ми там фоткались, і я так дивлюсь фотки. Блін, воно видно, як типа монтаж. Типа, знаєте, я так просто вдома фоткала, вирізала себе і поставила на море. Ні, це правда. Це все тут, а. Ми тут фоткались. Я і тут фоткалась, і там фоткалась. Ось блогерша іде, немає. Хоп, випав. Шариками своїми плавали. Бачите, можна тут пройти. Ось так. Ми так строїмось. Ми ось тільки що недавно прибирали. Кстати, ми порвали собі палатку, тепер пользуємося з цим. Оп, так ми тут було безлад, бачили, ми показували ночі. Ми взагалі не могли заснути після моря. Ми стали з Вікою час ночі. Віка хотіла в туалет. Я не сказала, ні, мені страшно. Потім ми стали в 4 часа ночі. Ну і пішли в туалет. Та будемо кушати. Давай, ні, погано. У смислі? А що, живіт болить? Ну, не знаю. Що в тебе болить? А де в тебе болить? Отут. Внизу? Іра, дійди. Якщо будуть не живота, і невиносимо, це означає, що в тебе скоро почнуться. Мама? Внуч? Шутка. Я камеру знімаю. Дураки! Yep. Нам відкрили вікно, де класно. Дві дебілки. Як і ти. Спасибо, не знала. На мене смотри. Мене перший. Ми гуляємо здесь. Меня в честь утра. Ви пливтимете?
А чого, Каріна? А нам можна купатися? Ні, нам ще нельзя. А чого не купаються? Вони до папи пішли. Ні, Каріна, Владі, Кріпіна. Не можна купатися? Ми будемо купатися, а вони будуть на суші. Віка, ти їбанута! Кушаємо так багато контентів, щоб не напити. А то що? Ну, що зелений пий напиток? Твоя мама. А що тебе такий, а мене такий? Це жовтий, а ти взяла оранжевий. Віка! Каня тільки прилізла. Класно? Класно, тебе соски видно. Я люблю соски. Бачите, скільки така. Такі є. Такі є. Такі є. Такі є. Я такі були, може їх з'їла. Ось є. Такі блюдика. Так ніхто не їв. Я ж почну їсти. Что ты делаешь, а? Ладно, беру. Папа, ти дідусь! Не папа, не ваш папа. По бездонных глаз глубине умножу на тебя я Гуляй, жарим шашлик. Рибу жарим, картошку и... Дивіться. Вік. Дай. Серйозно, давай. Ми ось тільки що недавно покупались. Клас. Трішки ще схолоджу, так? Ой, це водичка. Короче, це ж просто будемо на лодці кататися. Ау. Все, це точно подарок ми заберемо собі. И когда станет утром клепать нос, я украду у тебя будто позор рос. Улыбнусь в тишине и скажу просто: не ко мне солнце, расцветай кос. Давай, я просто їм стару картошку.
Що? Знімай. Випльовує. Ми розпивалися. Я покажу кожних шоколадки. Ви бачите, бачили. Це в дівчат. У них матрасик. Давай принес палатку. Давай. Ти ноги чисті? Зараз треба витрити. Ні, давай потім уже, давай не лазить. М? Вокруг тебя весь мир кружит. Куда назад? Привет! Привет! Ага. Привет! Вони грають. Вогонь. Каріна чи ти? Ти в цю сторону кидаєш. Одні грають, Постав його одні наверх вкруг, вже. одні говорять, одні стоять бубонять, одні стоять просто, другі щось непрямо стріляють, другі в палатку вилазять, другі до совка йдуть, одні стоять. Я знаю, у нас посуду тягає. Що у нас здесь? А здесь у нас конфета. Ірі, Але мама не кидайся. бачить. Іра, он хоче. Чого ви вдвоєм стоїте, граєте? Там де вигівати, не знімай. Будеш конфету? Или хоч бери? Отак відбивай. Ой, коли кидає. Коли ловим, не відбивай. Карі, йди чуть далі. Туди. Вон дивися м'яч. Карі, дай м'яч. Дай м'яч, пожалуйста. Мені. И все. Я не граю, дай. Оце свису, так я казала, не давайте мені самі.
картошечку. Ну, там жарить. Не мішати. Чунчик. Сядемо. Картошечка. Спати. Гуляємо. Може шли. Шашлик їмо. Налетіли лебеді, сіли на помості, бо як вип'ють хазяї, тоді вип'ють гості. Хто є, тому наливайте, хто не є, тому не давайте, хто покажеться цінно, тому що це добро. Борис, салфетку сидиш? Ручки викривай. А, пить до дна давай. До дна. Давайте. Тому що це добро. Чогось ручечка трясеться і горілочка не п'ється, де студентів гірка витекла горілка. Хто п'є, тому Наливайте, хто не є, тому не давайте, хто покаже в серці зло, тому що це добро. На тому антосому домі, на погибель ворогам, що зависили нам. Хто б'є, тому наливайте, хто не б'є, тому не давайте, хто покаже в серці зло, тому що це добро. Всім привіт. Ми... Ой, всім привіт. І, коротше, добре утро, ми тільки недавно проснулись. І, коротше, у нас вчора сталася трагедія. Машина там щось дірвало, щось таке. І ми тепер, я не знаю, скільки часов, десь 7-6 часов. Зараз поїмо і їдемо домой. Машину будуть забирати другі люди. Якось веси. Макарончики, що пожарили тут макарон. Чай, попити скоро встали. І шашлик. Сидимо тут. Ждемо, гріємося. Сьогодні вже холодно не було. Не те, що перший раз. Ми 20%. Зараз приїдемо ставити. Проснулись. Тільки Владик ось недавно проснувся. Іринка, он Карінка. Ось тільки проснулася. Я її розбудила. Хай погуляємо. Поїмо.
І будемо ждати. Зараз поїмо і будемо гуляти. Йдемо їсти. Шашлик і макарон. Вони тарілки. Можна мені розову? Можна розову? Ні, мені низ. А не сидь до тьоті Олі. Ма, воно не помите. Давай, мама. Так, як сиплю, а ви кажіть. Що це їх насиплять? Бери. Та нехай вона. А що це? Вона ж маленька, ну господи. Невеличку. Пусть. Я только мясо візьму. Кетчуп візьмеш? Дай, можеш посунутися? Сідай на край, що ти посередині? Сама ділова сіла чи що? Мясочку. Кетчуп. А майонез є там? Да, є. Мам, подай, будь ласка, майонез. Заня, посунься, чого ти посередині сіла? Ну, шашличок не подати. Не було шашличку? Майонез, кетчуп. Так, а Все, де приятного Регіна? аппетита. Ой.